В одній з гримерок Тернопільського драматичного театру готується до виступу на фестивалі аніме японський композитор та співак Сана Тазікава. Показує гітару золотого кольору, на якій збирає підписи відвідувачів фестивалю. Каже, попри бойові дії, не боявся їхати в Україну. Мене наповнює ця енергія. Я збираю автографи, крім відвідувачів фестивалю у звукорежисерів. Ця музика твориться не тільки для мене, а й для публіки, яка підтримує мене. Це їх частка в цьому турі. Мої друзі, яких я знаю багато років, живуть в Україні. Я знаю, що вони не бояться їздити з концертами. Вони не бояться це робити більше півтора року. Мені здається, що лякатися, коли вони не бояться, неправильно. Свій виступ Сана розпочинає з виконання гімну України. На фестиваль аніме прийшла тернополянка Аліна Ремус. Розповідає, захоплюється аніме більше 2 років. Можна сказати аніме, яке підходить кожній людині. Є різні стилі аніме, є різні персонажі, кожен знаходить в персонажі себе. Мені подобається аніме «Форма голосу», мені більше подобається романтика. От, і там дівчинка Нішімія називалася. То вона така ніжна, і мені вона подобається, то я намагаюся за нею бути схожою. Тернопіль – 7-е місто, в якому проводять такий захід, розповів турменеджер фестивалю аніме Дмитро Бондар. За його словами, впродовж літа планують об'їздити 21 місто і зібрати 1 мільйон гривень для Збройних сил України і жителів деокупованих територій. Дмитро каже, на фестивалі дають можливість виступити місцевим виконавцям. У нас є відбір, ми треба надсилати одразу фотографії костюмів, як вони робляться, якщо це костюми. Якщо це танці, то треба з репетиції, щоб було видно все, і це відбирається, і десь, ну, половина, можливо, відсіюється, бо недостатній рівень, а ми хочемо, щоб на сцені були найкращі. Тарас Бурак, Андрій Міц, Суспільне новини, Тернопіль.